8 днів без тепла. У будинку на вулиці Даля відключили теплопостачання. Чи не перевищила кількість миколаївців хворих на грип епідемічний поріг? Далі у випуску. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У зв'язку із аварійним станом будівлі жителям одного з будинків за адресою вулиця Даля, 1, 17 січня відключили теплопостачання. Мешканці 20 квартир змушені шукати інші джерела тепла, аби зігрітися у власних оселях. Даля 1, флюгель Г2. Тут живуть люди різного віку. У цьому дворі 4 окремо стоячих будинки. Один з них без центрального теплопостачання з 17 січня. Був прорив. В нас відключили два будинки, один і другий. Тут 27 квартир. Ну, вони вийшли зі становища, пустили повітряну трасу. А наш будинок вони просто відрізали і сказали, тобто, виживайте зараз, як хочете. Нельзя включити ні каміна, ніякого дуєчки, нічого, бо горить зразу проводка, тому що вона затекла дощом. І коли її мокру включиш, то цей дім згорить. Та хай лучше замерзнемо, чим згоримо. Ну, якби нам хоч хтось оглянувся до нас і прийшов, і що-то нам поміг. Бо ми самі не в силах, нічого зробити. Міськвиконком визнав будинок аварійним. Він не підлягає ані відновленню, ані ремонту. Його збудували понад 100 років тому. Ремонтувати теплотрасу, яка розташована в підвалі, на сьогодні неможливо, говорить заступник миколаївського міського голови Юрій Степанець. Основна труба проходить під цим флігелем. Наші працівники управління ДСНС та гірничо-рятувального загону «Марс» укріпили трошки підвал, щоб можна було проводити роботи. От і зараз будуть робітники облтеплоенерго та ЖКГ намагатися все-таки підключити цей аварійний флігель до тепла. О 15-й на місці організували виїзну нараду, під час якої міська влада разом з представниками ЖКГ та інших служб вирішували, що саме робити в даній ситуації. В цілому вирішення проблеми тільки одне я бачу – це віддавати його під знесення та переселяти жильців. Зараз квартирний відділ отримав протокольне доручення підшукати житло для даних мешканців. На жаль, поки окрім кімнат в гуртожитку, в нас немає вільного житла. Ми будемо щось думати, будемо шукати житло. Одразу після проведення виїзної наради її учасники роз'їхались. Жодних робіт проведено не було. Станом на 17-ту годину тепла в квартирах немає. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай розповіла, яка ситуація щодо захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип серед населення. Епідпоріг у нас розраховується один раз на тиждень, по понеділкам ми маємо всі ці дані. І епідпоріг на понеділок 21 число не перевищував до 10%, ще не вистачало до епідпорогу. Який буде він на понеділок? Наступний ми будемо знати, це 28 числа, вже там об 11-12 годині дня. Але є така практика, і вона себе оправдовує, коли в якійсь із шкіл хворіють багато дітей, така школа закривається на карантин з відома адміністрації цього закладу. Дуже багато є випадків, коли хворіють легкої ступені тяжкості і не звертаються до лікаря, тому ці дані і не можуть увійти в захворюваність, і тоді, звичайно, підпоріг буде нижче, ніж дійсна захворюваність по місту. І на цьому я передаю слово у ранкову студію нашій ведучій Олені Клепі. Я ж з вами зустрінуся за півгодини рівно о 8:00. Не перемикайтесь.